чуєш мене чи ні? Возьми воду, возьми продуктові набори. Тут люди в під'їзді першим стоять. Там, де тільки що був прильот, де горить дитячий сад. Це 5 минут назад, так? Да? Є ще люди тут в під'їзді? Є, так, да? Хай виходять. Виходьте. Все буде добре. Беріть. Що ви скажете, як тут обстановка? Страшно вам? Страшно, дуже страшно. А ви не хочете виїхати? Ні, не хочу. Чого? Скажи, чого? Як бомжара буду где-то жити. Чому? Ну, я не знаю. А тут як, якщо прилетить? Ви бачите, от тільки що прилетіло? Ось так. Як ви тут це будете виживати? А ви сама? А діти є у вас? Ні, у мене син ще. Син є? А ви не хочете виїжджати, так? Ні, поки не хочу. Беріть продукти і сходи, он вода, дивися, чуєш? Ви вірите нам, що ми їх відіб'ємо, чи ні? Вірите, що ми відіб'ємо їх? Я хочу, щоб ви це зробили. Щоб ми відбили цю русню, так? Да, так. Да? Да. Ми стараємось. Беріть, беріть сірники, воду беріть. У вас води немає ж, так? Да? Беріть воду, он. Он наш этот. Сейчас. Беріть, беріть. Спасибо большое. Ви тут тримаєтеся, ви дуже гарні. Дякую вам.